Дев'ять сил – це назва книги відомого запорізького спасівця Олександра Притули. Питання, як зберегти здоров'я, і спонукало автора до написання посібника з підтримки фізіологічного здоров'я людини. За основу були взяті відомі види гімнастики та, звичайно, вправи з оздоровчого спасу. Всього на написання пішло 3 роки, 2 з них велись дослідження. Виданий посібник надрукований 3 мовами та вже набув популярності за кордоном. Придбати примірник можна особисто в автора або в книгарнях. Я почав аналізувати, що в спасі можна взяти такого, щоб воно було для сучасності потрібно. Так? І було проаналізовано декілька, скажімо так, 5 гімнастик, які передові сьогодні. Гімнастика Василя Воробйова, академіка Мікуліна, значить, там індійські гімнастики, і в тому числі і наші спасівські вправи. Ці книжки, от ви бачите, 3 мовами, да, вже книжки купили в Білорусі, придбали в Польщі, в Словаччині, вже у Франції, в Сполучених Штатах Америки. Ці книжки були презентовані, безумовно, на Гетеборг-месе в Швеції.